Доброго вечора, мої родина із Херсона. Мене звати Вікторія, мою доньку звати Мирослава, якій 3 роки. З 24 лютого наше життя змінилося. Ми одразу ж з тоді ще цивільним колишнім чоловіком поїхали до колишньої свекрухи. Там знаходились певний час, але потім я одна повернулася з дитиною знову до міста, тому що у селі почалися дуже сильні обстріли. Було дуже страшно, ми ховалися у підвалі, вбивали людей, дуже сильно бахало. Моя дитина була дуже налякана, вона перестала нормально спати, вона кричала. Мені було дуже важко це все витримати. Я повернулася одна з дитиною назад у місто завдяки добрим, хорошим людям, які небайдужі були і які довезли нас до міста. Зараз я проживаю одна, абсолютно одна з дитиною. Зараз вже Херсон у нас деокупований, але садочки не працюють, тому я не маю змоги працювати. Не маю з ким садочки закрити, не маю з ким залишити дитину, тому що не маю родичів. Я сама з дитинства сирота. Дуже важко. Коштів не вистачає на нормальне життя, не вистачає на харчування. Не вистачає на ліки. Зараз, раніше я отримувала виплату від Червоного Хреста. Зараз я нічого, на жаль, не отримую. Отримую тільки виплати соціальні, що я одинока мати, у розмірі 3000 гривень. Дуже благаю вас про допомогу, тому що зараз дуже важко прожити. Я